Майже 1000 учасників з 33 країн світу цього року взяли участь у чемпіонаті світу з бойових мистецтв, що проходив у Туреччині. Україну представляли 59 спортсменів, серед них і закарпатці. Повернулися з чемпіонату світу, привезли 9 медалів. Це здобутки нашої збірної Закарпатської області. У нас їздили 4 спортсмени збірника. Це Голуб Володимир, Ріжко Руслан, Демчик Михайло і Демчик Денис. У нас 2 чемпіона світу і всі останні медалі – це пресові, 2-3 місце. Саме основна ціль, щоб країна наша була в перемозі, і ми можемо, і ми досягаємо, і ми переможемо. Закарпатські кікбоксери вибороли на чемпіонаті світу 9 медалей – 2 золота, 4 срібла та 3 бронзи. За підсумками командних заліків, Україна зайняла 2 місце, поступилася Німеччині. Цей чемпіонат світу був дійсно для нас особливий, тому що було тяжко з підготовкою. Підготовка була, як то кажуть, як могли, так і підготовилися. Але саме найголовне – це результат. Результат ми дуже довольні, тому що здобути чемпіона світу, призера чемпіона світу і привезти додому 9 медалів, я вважаю, це дійсно класний результат. І ми пишаємося своїми спортсменами, ми пишаємося, що ми можемо це зробити дійсно достойно для спорту, для нашої країни. Абсолютним переможцем чемпіонату світу з греплінгу став Володимир Голуб. Дуже радий повернутися з чемпіонату світу за змішаних єдиноборств з Федерації кікбоксингу ІСКА. І ще більше приємно те, що ми постаралися, і наша збірна команда закарпатських ведмедів і збірна команда Закарпатської області досягли високі нагороди, то перші місця. Я як учасник 2 версій з кікбоксингу по версії К1 і з версії греплінгу – це боротьба, і з версії греплінг – боротьба я зайняв перше місце. Вчергове наші спортсмени гідно представили Україну на міжнародній спортивній арені та довели, що наш народ нічим не зламати. Дуже цікава була атмосфера. На цьому чемпіонаті світу приїхали деякі країни, наприклад, як Марокко, Індія. Мене як тренера вони дуже здивували, дуже сильні. Були команди, які, так сказати, десь якийсь чулось напряг, хотіли бути першими. Ми Україна, ми знаємо, для чого ми приїхали, ми знаємо свою ціль, і як би нам було б не тяжко, ми все одно її доб'ємось. Навіть у такому невеликому складі, порівняно з командами суперників, національна збірна України здобула до синьо-жовтої скарбнички 36 золотих медалей. Збірну України підтримували другі країни, то було теж дуже приємно. Коли ми зайшли на обще фото, то всі нам аплодували, всі країни, і це було дуже приємно. Спортсмени готуються, і ми, як могли, підготувалися. І виступили на змаганнях, і це дуже радує, що ця збірна України зайняла 2 місце, і для нас це дуже приємно. Ми також старалися і хотіли представити гідно Закарпатську область, так же саме на змаганнях, щоб усі знали, що Закарпаття також є сильні спортсмени, сильні духом хлопці, дівчата. Українці продовжують демонструвати світу свої таланти, силу і мужність, адже ми – нація, яку не зламати.